Олександру Кругалю 8 років. Він навчається у звичайній школі в 2 класі. Улюблений предмет – англійська мова. Подобаються йому і інші уроки, от тільки навчатися дитині складніше, ніж його однокласникам, розповідає мама Галина Кругаль. Усе ще ДЦП, уражені всі кінцівки. Сьогодні вперше в своєму житті дитина сидить у кріслі професійного перукаря. Мені подобається, що стригуть і мені красиво. Діло в тому, що ніхто не хоче братися. Справа в тому, що ніхто не хоче братися, бояться. Не можуть зацікавити дитину, щоб вона сиділа спокійно і можна було її підстригти. Коли ми заходимо у перукарню і вони бачать нас, навіть не почувши питання, чи можна підстригти, кажуть, ми таких дітей не стрижемо. Наступна клієнтка – 18-річна Ганна Острожинська. Діагноз аутизм поставили, коли їй виповнився рік. Крім того, у Ганни є порушення зору. Ми дуже рідко ходимо до перукарні, тобто ми тільки підстригаємося, ніколи модельних стрижок не робили. Завдяки цьому проекту ми отримали можливість перетворити дівчину. Вона дуже задоволена. Співзасновниця проекту – стилістка Тетяна Політаєва. Жінка 20 років професії, і у неї були думки започаткувати благодійну акцію. Розповідає, остаточно визначилась, що робитиме, коли познайомилась з Валентиною Ткаченко. Тепер раз на місяць жінка безкоштовно стригтиме дітей з інвалідністю. Таких, з якими часто відмовляються працювати її колеги. Насправді, в принципі, діточок важче стригти, ніж дорослих, свідомих людей. Вони крутяться весь час, а особливі діти, їх по-особливому і стригти треба. Вони не можуть довго сидіти, їх треба стригти швидко. Ну і особливий підхід до них потрібен. Ну, не знаю, у мене якось швидко виходить знайти з ними спільну мову. Сьогодні протягом дня з новими зачісками з перукарні вийшло 9 дітей. Якщо хлопців просто підстригали, то дівчини могли вибрати собі новий образ, доповнити його кольоровими прядками. Родини, які зможуть привести дітей до перукаря, обирають рандомно. Всі ви знаєте, що ми багато працюємо з проектами для інклюзивних дітей, сімей. Це мої любимки, тому що я вважаю, що ці категорії найменше допомагають, роблять для них щось саме корисне. Хочу зробити щось для них довготривале, щоб в цьому був сенс. А сенс в тому, що такі діти, по-перше, не всі можуть ходити, тому їх батьки вдома якось машинками намагаються стригти, а багато з них не можуть собі дозволити прийти до салону, дорого, і не всі беруть, ну, не хочуть мору. З новими зачісками сьогодні також 2 дітей, які не можуть пересуватися самостійно. З ними в рамках проєкту працювала перукарка Світлана Новікова. Загалом благодійний фонд «Доброта та довіра» реалізує 4 довготривалих проєкти, направлених на підтримку сімей, які виховують дітей з інвалідністю. Марія Савицька, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.